Розгорнули пункти обігріву, польову кухню та надають психологічну допомогу. У Дніпрі на залізничному вокзалі дбають про комфортну евакуацію людей. Як проводжають рідних та близьких, бачила знімальна група відкритого. Зранку до вечора поблизу залізничного вокзалу Дніпра шикується черга із сотень людей, які бажають виїхати в безпечніші регіони. Для комфортного очікування потягу ДСНСники на пероні облаштували намети. У них люди могли зігрітись та випити філіжанку чаю. Цілодобово у нас дві палатки, тут одна, там подалі інша. Цілодобово хлопці змінюються, дрова підвозять, підкидуємо, щоб було тепло. Очікує на потяг і Людмила Петрівна. Приїхала з Ізюма, що на Херсонщині, аби врятуватись від ворожих обстрілів. Понад 6 годин дороги автівкою до Дніпра для 72-річної жінки були нелегкими. У мене Ліна Ужгород, Ліна Трускавець, за Ужгородом, там у дочки кімната, де вони жили, щоб ми там залишилися. Я на мене туди відправляють. Сказали вдвоє з чим-то хлопці, що буде цей поїзд, будемо чекати. Каже, добре, що на вокзалі встановили намети. Я дивилась, мене ж проводили, кажуть, зараз у нас тут, кажуть, палатка. Я смотрю, топять все время. Звісно, тепло, добре. Гріється в наметі харків'янка Анна разом зі своєю півторарічною донечкою Торою. Родина в дорозі вже декілька днів. Бажання одне – бути в безпеці. Ми 6 часов стояли просто з ребенком в тамбурі, от, в хіп-сіті, в переноски, вот так вот. Я на одній ноге, муж її держит, я держу сумки. Доїхали. Здесь у знакомих побили немножко пару днів. Ну, і ці всі 2 дні ми реально пытались виїхати. Ми кожен день приходили на перон. Рятуючись від ворожих обстрілів, в рідних містах хапають у дорогу і своїх чотирилапих улюбленців. В переносках, на повідку та просто на руках. Людей прямо на пероні частують гарячим. Для цього волонтери розгорнули польову кухню, де працюють з 8 до 18. У нас організована робота, що вчора, що сьогодні. Це харчування, гаряче харчування всіх, хто цього потребує. Вчора в нас була пшенична каша з м'ясом, була пшеняна каша з м'ясом. Ну і сьогодні також буде пшенична, пшеняна каша з м'ясом, чай, хліб. Прощання з рідними дається нелегко. Аби люди менше стресували, на вокзалі цілодобово чергують психологи. На даний час у нас основні стани – це плач і істерика. Ось, істерика відбувається вже, коли потяг прибуває. Безумовно, підтримка. Підтримка просто словом. На даний час навіть важливіше допомогти підбігти до вагону. Допомогти з речами, з дітками. Ось це основна робота психолога. Потяги із Дніпра курсують регулярно. На даний момент їх 5. За необхідності їхню кількість збільшуватимуть, зазначив міський голова Дніпра Борис Філатов. Ми вистраюємо на железнодорожному вокзалі логістику. Нам удалось це зробити. Для розуміння, вже деякі поїзди входили абсолютно спокойно. Не могу сказать, что полупустые, но вот такой вакханалии, которая была совсем недавно, ее уже нет. Поэтому я бы еще раз хотел обратиться к всем желающим выехать. Вчера 14 500 выехало, чтобы соблюдали все правила. Посадка на першій платформі, вихід до неї через західний вхід вокзалу поблизу АТБ. Миру та скорішого повернення додому бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».